У Мукачеві сьогодні відбулося чергове засідання міської ради. Депутати схвалили програму розвитку пожежно-рятувальної служби, програму енергоефективності для закладів освіти та культури, програму підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, ряд земельних питань тощо. Також підтримали програму розвитку малого та середнього підприємництва. Пропонуємо на ваш розгляд внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємництва Сумської територіальної громади на 2024 рік в новій редакції. Запропоновані зміни до програми передбачаються збільшення загального обсягу фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на 351 400 гривень. Тобто загальна сума програми складатиме 839 200 гривень. Ця сума передбачається на компенсацію частини вартості прикладів альтернативних джерел енергозбереження ще 4 суб'єктам господарювання нашої громади. Окрім іншого, увагу приділили й обдарованим дітям Мукачівської громади. 30 кращих учнів відтепер будуть отримувати щомісячні премії. Також ухвалили рішення про фінансування послуг у сфері інклюзивної освіти. І прийняття даного рішення та прийняти кошти з бюджету Кольчицької селищної територіальної громади у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі 78 тисяч гривень для надання послуг у сфері інклюзивної освіти. За 30 проти отримали 7, рішення прийнято. Кошти призначені для відшкодування витрат на заробітну плату спеціалістів та соціальні послуги. У нас є створений інклюзивно-ресурсний центр, працюють фахівці-спеціалісти, і ми готові надавати відповідні послуги інклюзивно-ресурсним центром. І такий розрахунок зроблений. Відтак, цим рішенням пропонується надання таких послуг 19 дітей з особливими освітніми потребами, і такі послуги будуть надаватися до кінця 2024 року. Наостанок затвердили підписання меморандуму про долучення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової платформи житлово-комунальних послуг. Підписання меморандуму про долучення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Проєкт дозволить мешканцям отримувати інформацію про послуги, здійснювати оплати та подавати заявки на технічну підтримку в електронному форматі. Сьогодні на сесії міської ради було прийнято рішення про укладання підписання меморандуму між Мукачівською міською радою та Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури. Місто Мукачів, Мукачівська громада обрана єдиною з Закарпатської області для участі в даному пілотному проєкті міністерством і в числі 14 в цілій країні. Це платформа, яка в собі міститиме всі, в якій будуть працювати всі компанії надавачі житлово-комунальних послуг. Це добре як для компанії надавачів житлово-комунальних послуг, так і для мешканців, для кожного мешканця, бо він буде бачити в єдиному кабінеті всю інформацію про рахунки, оплати і так далі, і тому подібне. Все по житлово-комунальним послугам. Усього на сесії було розглянуто понад 50 питань. Наступне пленарне засідання Мукачівської міської ради заплановано на 31 жовтня.